Доброго дня, ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Сьогодні середа, 28 вересня. Я вас вітаю. В студії працює Наталя Приходько. Отже, ми розпочинаємо наш випуск. Сьогодні зранку тривало судове засідання у справі екс-заступника губернатора Миколи Романчука. Відбулося черговий суд, і весь депутатський корпус Миколаївської обласної ради викличуть до Центрального районного суду в якості свідків. Про це клопотали сьогодні захисники підсудного. На другому судовому засіданні розгляду по справі планували почати допит свідків. Але захисники заявили 16 клопотань, більшість з яких стосувалась виклику додаткових свідків з боку захисту. Адвокати Миколи Романчука забажали заслухати голів і членів всіх постійних депутатських комісій, де розглядалось питання щодо вирішення видобутку ватмяку підприємством ЛК «Буд». Більшу частину клопотань суд задовольнив. І більш розширений відеосюжет залу засідання Центрального суду дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці встановили групу молодиків. Їх підозрюють у скоєнні розбійного нападу на родину з Первомайська. Зухвалий злочин стався 2 тижні тому. Вночі 12 вересня кілька невідомих проникли до приватного будинку, де, спричинивши тілесні ушкодження літній домовласниці та її 20-річному сину, заволоділи майном та втекли. В нічний час до чергової частини Первомайського відділу поліції надійшло повідомлення від сусідів, які проживають поблизу з нашими потерпілими, про те, що їхні сусіди звернулися за допомогою і потребують допомоги поліції. Відразу ж на місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група, яка зафіксувала факт розбійного нападу на житловий будинок, належний потерпілим. Постраждалих від нападу з переламом руки, крововиливами і саднами на обличчі та спині було доставлено до медичного закладу, де їм була надана допомога. І сильно бив в челюсті, аж все тріщало, і в нос ударив, у мене з двох ноздрів кров. Вся, діти тоді приїхали, побачили, вся, у мене двоє дочок замужем, що вся простинь була в крові. Протягом тижня злодіїв затримали на території Херсонщини. Ними стали житель Вінницької області та 3 жителів Херсонської області. Кожному з них не більше 30 років. Зараз злочинці, взяті під варту, знаходяться в слідчому ізоляторі. На розі Адміральської та Соборної через несправний дах та водостоки руйнується будівля. В одній з квартир відпадають кремезні елементи декору. Власниця житла, онкохвора пенсіонерка, змушена боротися за своє життя не лише на операційному столі, а ще й у власній оселі. Леонора Петіна мешкає на 4-му поверсі в будинку 29 по вулиці Адміральській. В минулому прораб за фахом змушена у власній квартирі рятувати стелю від обвалу дерев'яними підпорками. Через багаторічне протікання даху деякі перекриття в її квартирі просто згнили, тому стеля в декількох кімнатах в будь-який момент може рухнути жінці на голову. Пенсіонерка в пошуку порятунку обійшла всі можливі інстанції. К меру міста, коли упала карніз, як його фамілія Гармаджи, правильно, замістителю його, він передав в ЖКХ. В ЖКХ раз 5 я ходила за ці 2 місяці. Нічого. Відсутність реакції на скарги призвела до того, що руйнування поширились за межі квартири. З 4-го поверху фасадної сторони будівлі, яка виходить на вулицю Соборну, нещодавно впав шматок декоративної ліпнини, який мало не влучив у перехожого. Небайдужа пенсіонерка викликала рятувальників. МЧС збила карнізи, щоб дівчинку, от це я подзвонила, що вбивають людей, падають карнізи, вода тече по стінам, і мені перекриття по голові. Я говорю, що ж це таке, хто-то є тут, яка-то власть, чи ні? Жінка через хворобу майже весь час проводить в лікарнях. Незабаром їй доведеться робити 6-ту операцію, яка проводиться тільки за кордоном. Леонора Давидівна турбується, чи буде їй куди повернутися. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Поділитися досвідом з колегою – мета нового проєкту, який розпочато в Миколаївському клубі директорів. Навчати бізнесменів-початківців будуть підприємці зі стажем. Валентин Більський, голова клубу директорів, цього разу у незвичній для себе ролі гостя. Саме він став першим підприємцем, який ділитиметься власним досвідом. Розповів цікавий факт. Виявляється, свій стаж бізнесмена рахує ще зі шкільної лави. Я, звісно, задумався, чим я можу ще удивити, що таке вспомнити, що могло би бути полезним. І я зрозумів, що рази підприємництва, вони десь, знаєте, проявляються, навіть ще в дитинстві. Тому я
прикинул о том, какие у меня были увлечения, что такое меня увлекало, и понял, что все началось, знаете, с какого-то коллекционирования, собирательства, и понял, что вот первый опыт предпринимательства – это, наверное, так называемый натуральный обмен. Пам'ятає першу комерційну угоду, вважає, що підприємець повинен постійно навчатись, але головне все-таки інше. Думаю, это вера в себя, в первую очередь. Нужно постоянно верить в то, что вы созданы или как бы появились в этой жизни, в этом мире для того, чтобы чего-то добиться. И самая большая борьба происходит внутри нас. Ініціатор проекту, один з молодих підприємців Іван Шаульський, підготував цілу низку запитань до досвідченого колеги. Основні питання, які хвилюють всіх підприємців, це продажі, це колектив, співробітники, це систематизація бізнесу і його розвиття. От і особисте навчання як підприємця, який своїми знаннями, опитом якраз толкає та двигає компанію вперед. Відповіді на свої запитання колеги Валентина Більського отримали. Йому дійсно було про що розповісти і чому навчити. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. День туриста. Урочисті збори з цієї нагоди – це не тільки вручення нагород, а й обговорення проблем. Так відзначили своє професійне свято представники туристичної галузі Миколаївщини. Розпочали збори з приємного – з вітань та нагород. Від тої кількості вітань, які ми отримали зі всього світу, дуже радіємо від того. Ми набираємося наснаги для того, щоб дійсно створити наш туристичний бренд. Свою нагороду отримала і Світлана Тарабан. Жінка-історик за фахом 5 років тому залишила роботу та зайнялась благоустроєм Національного природного парку «Білобережжя Святослава». У нас дійсно недоторкана природа, чиста, білосніжна, недаремно наш парк називається «Білий берег Святослава», «Білобережжя Святослава». Нещодавно Світлана разом з однодумцями під егідою Організації Об'єднаних Націй організували прибирання прибережної зони та підгодівлю рожевих паліканів. До акції долучились і дітлахи з Києва. Вони були в захваті, вони ще раз, я бачила їхні очі, я бачила їхні посмішки, я бачила їхню активність. Ну, це багато чого коштує і для нас було це дуже приємно, що ми дітям прививаємо любов до природи, їхнє відповідальне ставлення до природи, до того, щоб берегти і примножувати. Окрім святкової частини, учасники засідання обговорили пріоритетні напрямки туризму саме для нашої області, презентували відеоролики. Нам зараз, як фахівцям туристичного бізнесу, поставлена дуже велика завдання, задача, ціль, мета – зробити так, щоб сюди приїжджали і з задоволенням витрачали гроші на наші принади. А в нас їх дуже багато, але нам не вистачає інфраструктури. Гості та організатори також обговорили плани на майбутній сезон, серед яких пошук можливостей популяризації нашої області в туристичній сфері. Катерина Лисюк, Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І цієї суботи для маленьких глядачів свої двері відчинить обласний театр «Ляльок». 46-й сезон розпочнуть з прем'єри. На фасаді театру афіші вже висять. Цього разу на сцені йтиме добре відома казка «Рукавичка». Для журналістів влаштували прес-показ, під час якого дорослі повною мірою відчули себе дітьми. Допомагали чарівнику розпочати казку, а головним героям – перемогти зло. «Рукавичку» за задумом режисера і художника оформили в гуцульському стилі. Під жартівливі мелодії у в'язаному лісі, де навіть сніг був в'язаний і розвивалась дія. Маленьких героїв образила зла лисиця. Але добро перемогло зло. Всі герої цієї історії зрозуміли головне. Каже справу, на рукавиці зовсім. А в чому? Та я вже пів години питаю, в чому справа? Ось ти зайчику маленький, а душа у тебе велика. Не тільки рукавичка. Будь-яка вистава Миколаївського обласного театру «Ляльок» вчить дітлахів розуміти, що погане, а що добре. Для цього, власне, і добирають тут репертуар. 4 прем'єри підготували в новому сезоні. Планують відкрити школу для батьків, де невеликі лекції читатимуть психологи та педіатри. А також мріють про відкриття власної театральної школи. Окремою сторінкою в роботі театру «Ляльок» стануть вистави для дітей з вадами слуху. Ідея давня була, года 4. Ну, просто я узнал, что жестом можно передать даже пластику животного. И мне это было интересно. И ну, какой еще спектакль, где есть масса животных? Это только Маугли. И дети будут видеть, как Багира, да, она будет говорить, да, актриса, ну, и руками
тоже говорить, но в пластике Багиры. То же самое там в пластике Балу, в пластике Шакала. Вот. Ну, как бы, не знаю, насколько это к театру кукол, но все равно руки все-таки. Готують і виставу для дорослих, адже театр ляльок – це вид мистецтва, розрахований на глядача будь-якого віку. Проте, якщо дорослого глядача театр може отримати, то наймолодшого дітсадівця вже поступово втрачає. На 3 місяці з невідомих причин двері міських дитсадків для театру зачинені. Проблема у нас сейчас, вы знаете, что театр кукол издревле – это выездной разъездной театр. Стационар у нас работал, как правило, субботу-воскресенье, а все дни недели мы приезжали к детям в детские сады и школы. Сейчас творится что-то невообразимое у нас в городе. Горану вроде как и не запрещает письменно. Сами акторы обурені ситуацією, що склалася. Хочется задать вопрос и Горано. Они не запрещают нам работать, но в то же время они говорят, принимайте Криворожский театр, а потом Николаевский. Не слід забувати, що не всі миколаївці мають можливість привести дитину до театру. І не тільки через неможливість придбати квитки, а й через віддаленість проживання. Але попри негаразди, колектив театру «Ляльок» готовий працювати. І новий сезон тут обіцяють цікавий і навіть трохи непередбачуваний. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей ранок. Більше новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Тоді і побачимось. Всього найкращого.